Європейська економічна палата торгівлі, комерції та промисловості в Україні та Київська міська державна адміністрація запрошують вас на міжнародний форум інвестицій та інновацій. На вас чекають дискусійні панелі, виступи авторитет-спікерів, виставка інноваційних проєктів у сфері паливно-енергетичного комплексу, агропромисловості, інфраструктури, IT-технологій та освіти. Форум відбудеться 15-17 травня у місті Києві. Інноваційне майбутнє України вирішиться саме тут. Будьмо разом!